Приходьте тільки, будьте українцями, голосуйте правильно. Ось тому ми робимо. Сподобався їх ваш куліш. Ну вони запитали, коли ще приходити. Ми кажемо, ну взагалі то ви сюди всі не ходіть, тому що ми два майдани не зможемо забезпечити козацькими кулішами. Ось але я запрошую всіх, хто бажає скуштувати справжній козацький куліш. Між іншим, 4 рази на протязі доби варяться різні куліші різними козацькими осередками. Вони дійсно всі різні. От я сам здивувався, хоча да. Що в меню є? Ну, звичайно, була тут така невеличка от дискусія, що таке бограч. А насправді це варили мої земляки з Закарпаття. Ось Міжирська, верніше Мукачівська державна адміністрація взяла шефство і зварила прекрасніший бограч, і багато людей зверталось. І в неділю, тобто, коли буде найбільш тут людно, закарпатці знову хочуть продемонструвати цей закарпатську страву, да, бограч. Тому ми запрошуємо навіть ті, які ще вагаються, в неділю вийти на майдан, прийдіть і принаймні скуштуєте закарпатський бограч. Ви шукаєте шлях до серця людей через шлунок, да? Ну, мені здається, що коли сьогодні тут лунає весь час заклик «Схід і Захід разом», то ви знаєте, сьогодні через куліш це відбулося. І ніхто із представників цього майдану, ніхто не виступав проти, щоб разом з ними в черзі стояли ті представники з антимайдану. І нормально спілкувалися, навіть їхні оці ознаки там за Януковича нікого не дратувало. Всі українці, насправді всі українці. І тих людей, яких силою, очевидно, от, за гроші, от, іншими мотиваціями, запихнули в автобус, вони приїхали, це не їхня вина. Тому вони є такими самими, як ми тут, українці. Єдине, що їх деякі люди поставили з того боку барикад. Повертаючись до вашої кухні, у вас, я знаю, що вона працює вночі цілодобово. І там були такі цікаві події під час штурму. Ви також були, да, коли от пару днів тому? Ну, власне кажучи, ось скоро вже так, пів першої ночі. А якби зараз ми підійшли до нашої кухні, ви побачили там черга, як колись, знаєте, до Леніна показували, стояла. Тому мені здається, це прекрасно. Тут взагалі ніхто не збирається лягати спати. Тут все живе, все дихає. Їдять куліші, співають, ось виступають лідери. Я ще раз запрошую киян, які вагаються, які хочуть теж бути учасниками цих історичних подій, приходити сюди у будь-який час, будь-яку, не знаю, частину дня чи ночі, тут завжди, завжди прекрасна атмосфера. Ну, коли ви сказали, коли тут були штурми, ось до мене звернулись наші кошовари, що їм робити, бігти туди. От, я кажу, давайте зробимо так, на 10 хвилин туди, потім знову продовжуйте робити свою справу. Це важливо, коли сюди-туди бігає ОМОН, вони почти рядом біля кухні вже стояли, а вони бачать, працює кухня, всіх збирається. Тут все толерантно, тут немає ніякої агресії, тут дійсно мирні заходи. І мені здається, можливо, ця кухня теж трошки вплинула, бо вона стояла біля того самого складного редуту, де через кожні 10 хвилин сюди чи туди переходила та частина території майдану. І ми були майже поруч і своїм, можливо, запахом трошки впливали на агресію з усіх боків. Дякуємо вам за це. Приходьте до нас на куліші. Ось так, хто ще вагається приходити? Що? Я сподіваюся, все вже можна. Дякую. Хто ще вагається, підходьте. Ідемте, я вам дам. Нічого не зміниться. Без вас Україна і далі би мовчала. Як мовчала ці довгі, тюремних 9 років. Я думаю, що сьогодні ми вже інші. Можна зачистити одну чи другу барикаду, але вже не можна зачистити майдан із наших сердець. Мільйони людей стали іншими. Щоб собі не думав Янукович на своєму золотому унітазі, але Україна вже інша. Вона змінилася і вже ніколи не покориться і не підставить голову під ярмо Москви. Я впевнений і щасливий тим, що такий день народження мій співпадає з днем народження нової європейської нації. Друзі,
Дякую вам. І спільно до перемоги. Слава Україні! І кожному з вас. Дякую. Дякуємо і Петру Порошенку, дякуємо Юрію Луценку, дякуємо всім нам, шановні товариші, дорогі побратими, дорога українська громада. От дивіться, всі думали, як оце після отієї позавчорашньої ночі, подивіться, як тепер народ стоїть вночі, як один моноліт, бо знаєте оце, коли ми тут з Руславою казали, Київ, виходь, Україно, прийдіть, приїдьте, прорвіться якось. І ми знаємо, що тих людей, які таксисти, слава Богу, безкоштовно довозили, допоки можна було, ті люди вибігали з тих машин, виходили. І навіть не йшли, вони бігли. Було слизько, падали, вставали і проривалися сюди. Уявляєте, яке це було єднання. Тепер нас значно більше, і хай вони не думають, що вночі вони так легко можуть нас тут порозганяти, як якихось там не знаю що. Ні, ми з вами здатні своїм рішучим, мирним, але дуже міцним духом здолати цю наволоч, цю панду. Панду! Геть! Мені дуже сподобалося, як ви засміялися про золотий унітаз. Я теж сміялася. Я хочу, щоб в нас вночі був дуже особливий настрій. Нас ніч дійсно особлива. Я зараз звертаюся до всіх, хто сам готовий прийняти для себе це рішення. Дійсно, найбільша проблема завжди є вночі, і тому мені дуже-дуже потрібні надзвичайно стійкі, мужні, сильні, впевнені люди. Я хочу, щоб ви наперед гуртувалися, наперед домовлялися, хто буде стояти вночі на Майдані. Я хочу, щоб сьогодні була така впевнена ніч, завтра, післязавтра і доти, поки Янукович не прийде на цей Майдан і не вибачиться. І я хочу, щоб ми зберігали особливий настрій, щоб ми були добрі, щоб ми були спокійні, мирні, щоб ніщо нас не спровокувало. І я дуже вірю в народне віче, коли я запитую і ви говорите, чи ви таке хочете. Чи ви відчуваєте в собі таку фразу, такі слова «Я захищаю Майдан вночі». Не набрало сили голосу взагалі. Я ще раз ставлю питання. Я захищаю Майдан вночі. Хто за? Все, я настрашилася. 118 децибел мені показало. Спасибі дуже. Це особливе чергування. І я вам надзвичайно дякую, що ви готові вистояти вночі наше право на честь, незалежність і найважливіше – гідність. Слава Україні! Що ж? Пора трішки музики. Ми не раз кажемо, вибачаємось в киян, яким пощастило жити ось тут, по цьому периметрі. Але такий вже час. Зараз до вашої уваги на нашій повстанській, прекрасній, на нашій території свободи, на нашому Євромайдані гурт «Пропер Канджа». Слава Україні! Музика робить нам найкращий настрій. Розумієте? Вся агресія зразу заспокоїться. Все, що накипіло, зразу все йде додому. Правые солдаты не спят, в небо глядят, ждут бомб. За ник тысячи рук, он ник дома сотни подруг. Прощай, мой огненный друг, на взлет. Воевал, куда убегал от тоски. Свой курс он тайно.
так и не знал, он бегал по лагерям, покуда не проторчал мозги. Странный клент на верхушках знамён, да только я не готов. Если ты мент, значит это всё сон. А что за сон без ментов? Где тот самый герой, что пульс умеет выплюнуть строй трусливый серый конвой? Мой шанс. Взрытые на взрыв под мерный висячий скрип не спят. Пусть будет так, как прикажут нам жить, так только я не готов. Буду я пить или буду я петь о том, что все хорошо. А буду я пить или буду я петь о том, что все хорошо. Yeah!
Закопанные, зарезаны советами, закуренные, на трезво завязаны узлом. Мы гоняемся за ветрами, за запертыми душами, прячем стволы! Все хорошо! Вони щиро грають, тут всі грають щиро. Всіх бачив. Кожному, яка музика подобається, розумієте, на всі смаки.
как это по-русски? Спину дай! Я стою в нелепой позе. Я танцую рэги на морозе. Я стою в нелепой позе. Я танцую рэги на морозе. Вас правильно кажуть. Антимайдан планують зібрати в кількості 200 тисяч. Бачимо, що завтра буде. Дерганная боль, жесткий паспортный контроль. Вавилон. Окружил со всех сторон. Свет увяз в начале дня, окаянная зима. Это была катера, точно грязная суета. Вавилон. Вавилон.
кружил со всех сторон. Тихо, странно и смешно, просто глупо и грешно. Тихо, медленно и странно, околея, как окаянный. Вавилон. Среди солнечного дня, среди солнечного дня, руки в Вавилон, руки в Вавилон, руки в Вавилон, руки в Вавилон. Руки повело, руки повело, руки повело, руки повело. До побачення, ми тут, ми з вами, дякуємо. Слава Україні! Сергій, ти маєш не мені допомагати, а людям. Найголовніше, так, добре. Знаєте, що я зараз хочу? От для мене найбільш актуальна річ була би зараз терміново починати збирати підписи проти силового сценарію. Що ви скажете на це? Я вважаю, що це буде корисне наше чергування сьогодні вночі. Тому я дуже прошу, давайте зробимо так. Ми зараз з вами зробимо такі звернення. Добре? Зробимо звернення, і я зможу тоді в інтернет викласти від Майдану таку пропозицію, що ми терміново збираємо просто по всьому світу. Ми зараз придумаємо, за яким принципом, за якою схемою ми це організуємо. Але що ми можемо з вами зробити? Ми можемо з вами зробити зараз просту річ. Я кажу, Майдан проти силового сценарію. І ми говоримо слово просте. Проти. Проти. Правильно? Підходить таке слово? Чи щось інакше сказати? Чи один звук просто, який, але буде дуже гучний, так? Чи краще проти? Проти. Так буде зрозуміло всьому світу, правильно? Добре. Тоді я дуже прошу вас завжди, а в мене є цей прибор, який завжди показує рівень голосів. Бо цей прибор завжди ніколи не можна обдурити. Він завжди показує певні цифри. Я не знаю, чи оператори зможуть це показати. Ви можете це показати? Видно на екрані цей прибор? Видно, так? Тоді, от, яка цифра там з'явиться, це буде означати, наскільки Майдан готовий зараз проголосити весь світ, що ми проти силового сценарію. І так, Майдан і всі чесні люди, які зібралися тут для нічного чергування, хочуть звернутися до всіх людей всього світу, щоб ми проголосили. Ми проти силового сценарію. Проти! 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 Це найбільший пік, який сьогодні за всю чергування я зафіксувала. Це 122 дБ. Якщо попереднє було 118, то
Майдан однозначно проти силового сценарію, і ми звертаємося до всіх, хто зараз почує наше оголошення. Ми хочемо збирати підписи, аби подивіться, за якою схемою ми це зробимо, організуємо в інтернеті. Отже, ми не просто стоїмо, будемо постійно робити такі звернення, добре? Все, і відповідно у нас є Андрій, який хоче сказати, привітайте нашого коменданта. Це найбільш позитивний чоловік вночі, якого я бачу, мені спокійно завжди. Андрій Парубій, і ще його так само з іменинами вітаємо. Дякую, доброї ночі. Слава Україні, Майдан! Героям слава! Ну, я буду все одно говорити про речі важливі. Я хочу повідомити для всіх, хто входить в ніч, хто лишається на Майдані. По-перше, хочу нагадати, що ночі на Майдані – це наші найкращі ночі в житті. Ми їх запам'ятаємо на все життя. Тому лишайтесь, тут вночі класно, разом з Русланою, і ця атмосфера, яка тут є, неймовірна. Але хочу також повідомити, що цієї ночі влада поміняла тактику своїх дій. Ми маємо достатньо інформації, щоб знати, як вони діють. Цієї ночі не буде атак фронтальних. Цієї ночі вони будуть наше наметове містечко пробувати завести провокаторів, передітих працівників спецслужб для того, щоб тут вчиняти провокації, вчиняти бійки, вчиняти істерики і робити напругу. Хочу повідомити вас, особливо жінок, дівчат, у нас зараз на Майдані є достатня кількість організованих, професійних людей, які зможуть протистояти тим провокаціям. Наше завдання – зберігати гарний настрій і настрій бойовий. Є достатньо людей, які зможуть локалізувати будь-який конфлікт. Вас прошу не піддаватися на будь-які напруги, якщо їх там чи там будуть створювати. Я впевнений, що Руслана зі сцени наш гарний настрій буде зберігати всю ніч. І хочу сказати вам, що в нас є достатньо сил, щоб будь-які провокації ми змогли унеможливити цієї ночі на Майдані. І ще одне. Мене багато хто питає, як довго ми будемо стояти і чому ми стоїмо. Товариство, сьогодні повідомляли, що ми стоїмо зараз як тактичне завдання до 17 числа, коли Янукович їде в Кремль з надією здати Україну. Ми маємо собі усвідомити, це те, чого ми не можемо допустити. Поки тут стоїть Майдан, поки Майдан стоїть сотнями тисяч, ми не допустимо підписання цієї угоди і здачі України під Кремль, під Путіна в новітню імперію. Це наше завдання. Кожен день, кожен ніч – це наша велика перемога. Хтось скаже, скільки можна стояти. Я нагадаю для галичан, наші вояки УПА сиділи місяцями, роками в приїмках, і вони не жалілись, вони знали, що виконують свій обов'язок. Для східняків, наші отамани, хлопці-крузянці сиділи на фронтах місяцями, і вони не жалілися на те, що це надто довго. Тому нам кожен день, кожна ніч – це наша перемога. Вони розробляють різні плани, як наш Майдан знищити. Але ми показуємо силу духу, що ми приймаємо в цій державі рішення, що Янукович не зможе і не буде торгувати українцями, громадянами і Україною. Тому що ми знаємо, ми стоїмо, бо ми хочемо, щоб Україна була європейською державою. В європейській державі неможлива така доля, неможливий такий президент, як Янукович. І я, до речі, звертаюся і до нього, щоб припинили провокації проти Майдану. Згадайте долю Каддафі, згадайте долю Чаушеску. Таке саме буде з Януковичем, як було з тими диктаторами. Ми стоїмо тут для того, щоб ми мали право виходити на мирне зібрання, щоб не били в нашій державі наших дітей, щоб не крала влада, а служила простим людям. Ми стоїмо тут за свою гідність, ми стоїмо тут за Україну, ми стоїмо за майбутнє наших дітей. Тому бажаю всім нам ще однієї гарної, прекрасної, неймовірної ночі на Майдані. Бажаю всім гарного настрою. Нагадую, що чоловіки запитуються в загони самооборони, щоб підсилити нашу охорону. І разом переможемо! Разом переможемо! Разом переможемо! Разом! Разом! Слава Україні! Слава Україні! У нас є дуже гарна музика Ірина Карпа і гурт «Фольклери». Вони прийшли вас привітати і підняти нам настрій, щоб нам легше було вночі стояти. Скажіть, будь ласка, ноги в порядку у всіх? Добре?
Я потім, як все закінчиться, я вам всім масаж зроблю. Ноги вам порозминаю. Ловіть її на слові. Все. Ви ваші нозі, були завжди такі витривалі. Дякую. Слава Україні! У нас зараз будуть для вас дуже такі пристойні коломийки. Насправді те, що зібралося з народу, те, що придумано навіть такими хорошими письменниками, як Пантюк, те, що моїм татом, те, що нами самими. Так, і ми це все присвячуємо нашій прекрасній владі. Прекрасне можна взяти в лапки. Ану, давайте чекайте, з цього мікрофона ліп. Чи з цього? Де краще чути? Тут чи там? Тут? А, добре. Бо голос то глухий. Починаємо. Раз, два. Посадив собі ялинку, а виросла йолка. Президент став під арештом, нема з нього толку. На Майдані я була з європрапорцями, за євроголосою руками й ногами. Кажуть, будемо всі геї, як підем в Європу, а самого під арешта Путін грає в Сочі. Хай мене ті міністри поцілують в руку. На Майдані я була, напилася чаю. Усіх наших вороженьків шахнай потрапляє. Веселі дівчата. Котилася торба з горба, а в тій торбі раки. Личко нашого гаранта подібне до сонця. На Майдані ми були, пісеньку співали, як у нашого гаранта послідовність брали. Маєм газові проблеми, чи ви чули, тату? Якийсь Путін поперчує попід нашу хату. Нехай собі поперчує, аби лиш не всрався. Нащо нам чужий гівняк коло хати здався. Сидів біля параші у тюрмі два рази, той собі тепер поставив злоті унітази. Я буваю, де завтра буду, з мене досить 300 років без ладу і броду. На Майдані я була, маю в нього віру, бо в Європі хочу жити, а не у Сибіру. Посадив собі смереку, а виросла туя. Ще не було в нас такого президента Суя. Дівчатка. Це коломийки. Я думаю, вони ще багато нам гарних коломийок напишуть. Наші ліхтарики. Бачите, як перша година скоро злетіла. Наші ліхтарики. Наші ночі на Майдані є завжди особливі. А вони знають, що панель тут. У мене навіть з'являється думка, що я хочу, щоб ті ночі, як все закінчиться, теж продовжувалися. Тому що Майдан може народити багато цікавих ідей. Для всього світу. Лічівськ? Ні, просто його вимкнули, його десь приблизно в цей час постійно вимикають. Співають з нами гімн України. А де наше зоряне небо? Вище наше зоряне. Всі зорі, щоб запалилися зараз. Всі зорі, які мають тим ліхтариком
показати, що ми маємо надію. У кого припадає трансляція, це глючить або флешплеєр, або стрім. Натискуйте F5, перезавантажуйте сторінку. Звимуть наші порошенки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми поможем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми поможем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Сховали ліхтарики, приготували ліхтарики. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Найкращий час для нашої молитви. Слава Ісусу Христу! Алло? Зустрілися два боягузи. І один одного питає, чого ти найбільше боїшся на світі? Каже, знаєш, чого я найбільше боюся? Це темноти. А ти чого? А він йому відповідає, а я? Стоматологів. А, каже, що? Твої стоматологи проти моєї темноти. Знаєш, скільки в темноті може бути стоматологів? Помолимося, щоб у нас не було страху. Було довір'я, безмежне довір'я до Бога, до Його провидіння. І тоді переможемо. Отче наш, що єси на небесах.